В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненщина зустрічає 68-му мирну весну. Фронтовики, яких щороку стає все менше, отримували вітання від городян і взяли участь у святковому параді. 20 років у строю. Воїни 55-го окремого полку зв'язку шанували Віру Муригіну, котра пройшла всю Велику Вітчизняну, а після її закінчення продовжила служити в полку. Крепкого здоров'я, всього найкращого. Більше мені нічого не треба. Я голосую за мир. Учнівські читання, присвячені проблематиці миру, уже у 17-те відбулися на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Я б, щоб всі люди жили мирно, щасливо. До обласного центру свої твори надіслало понад 300 учнів. Рівненщина зустрічає 68-му мирну весну. Дорогу ціну заплатив наш народ за перемогу у найстрашнішій і найжорстокішій за всю світову історію війні. Понад 250 українських сіл були спалені гітлерівцями дотла. Загинуло щонайменше 5 мільйонів людей, або кожен шостий житель України. Ще майже 2,5 мільйони було вивезено на примусові роботи до Німеччини. Втрати нашої країни склали майже половину втрат усього Радянського Союзу. Такими були жахливі реалії війни, яка закінчилася такою жаданою перемогою. Як казав Олесь Гончар, День перемоги – це другий Великдень, солдатський. Як відзначали це свято у Рівні? Рівному бачив Іван Марчук. О 9:15 офіційні заходи до Дня перемоги у Рівному розпочинаються покладанням квітів до пам'ятника загиблим за Україну у знак примирення усіх, хто захищав рідну землю від німецько-фашистських загарбників. Потім усі збираються поблизу центрального майдану і готуються до початку параду. У відкритих автівках традиційно сидять колишні фронтовики і приймають вітання. Добрий день вам. Спасибо, дівчатка. Спасибо. Люблю я вас всіх. Андрія Мойсеєнка призвали до війська у 42-му. Щойно юнаку виповнилось 18. Свій бойовий шлях він почав під російською Тулою. Пізніше обороняв Москву, а вже згодом його закинуло до України. Видиш, я який пунктуальний. Вот это мой бойовий путь. Отсюда я вот начал. І от бойовий путь. А от сюди дійшов. Я пройшов, починаю от Ровенську область, тут я от, і далі, до самої Германії. Уже в Германії я отримав, як говориться, осколок і ношу його. От тут от осколок. Окрім відкритих автомобілів, у колоні кілька автобусів. Тут ветерани, діти війни та усі ті, хто хоче взяти участь у параді, але кому важко ходити. У мене маму німці розстріляли. Порішений стільки, а зараз, благодаря цим, що лежать в землі, от ми так зараз живемо. Але ж не всі це розуміють. Вітають і бажають усіх благ ветеранам війни і ті, хто зброю в руках тримав уже після великої перемоги. Здоров'я, во-первых, во-вторых, щастя і щоб більше це не повторялося війна. Кілька хвилин на 11-ту і колона, яку очолює військова техніка, рушає. Усі люди з обох боків соборної гучно аплодують. Навіть на ходу ветерани отримують вітання і квіти і від старших, і від маленьких рівнян. Їх потрібно привітати, тому що це пам'ятка, і вони воювали за наш народ. Одним із найколоритніших персонажів параду без перебільшення став маленький хлопчик, який увесь маршрут ішов поруч із колоною і марширував синхронно із солдатами. Кінцева точка параду традиційно – вічний вогонь на меморіалі кладовища Дубенське. Фронтовики вітають офіційні особи, керівники міста та області. Лише вони знають справжню ціну цієї перемоги. Тож, шануймо ветеранів, пам'ятаймо тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. Адже вони нам зробили найбільший подарунок – це
наше майбутнє. Уже по тому могили і пам'ятники кладовища вкриваються вінками і квітами від городян, політичних організацій, воїнів-афганців, самих ветеранів та усіх вдячних за перемогу людей. На сьогоднішню річницю перемоги на Рівненщині живими ще залишаються близько 8 тисяч безпосередніх фронтовиків. Близько 400 із них живуть у Рівному. Щороку на свято їх приходить усе менше. Зараз лише близько 10% із них можуть ще самостійно пересуватись. Міцного здоров'я з побажанням зустрітись і наступного року зичить всім ветеранам і колектив телеканалу РТБ. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». День перемоги урочисто відзначали і у всіх містах, селах та селищах краю. Так у Здолбунові урочистий мітинг, як і зазвичай, зібрав жителів міста у місцевому парку біля вічного вогню. Тут побувала і наша знімальна група. Все далі і далі відходить від нас в минуле та жахлива війна, яка принесла стільки горя на українську землю, посіяла розпач та біди і змінила історію народів. Водночас, кожним роком стає все менше тих, хто цю перемогу наближав. Так у Здолбунові ще торік біля вічного вогню на 9 травня збиралось до 200 учасників бойових дій. Нині їх вдвічі менше. І хоч їм уже за 80, початок війни та День перемоги пам'ятають так, неначе це було учора. Війна почалася в 41-му році. Училище евакуювали на Урал. А що ми, пацани, по 17 років? То снаряди в ящики грузили, то вагони. А потім в 18 років стало, прийшов комісар, 25-24 рік на фронт. Генерал-майор об'явив, що всі на мітинг, і на мітингу він сказав: товариші, брати, і сестри, і сини, все. Довгождана війна кончилась, День Побєди. Усі останні роки ветерани у День перемоги збираються у місцевому парку. Тут проводять традиційний мітинг, під час якого стареньких вітають представники міської та районної влади. 9 травня – це світле свято, але воно й сумне, тому що більше десятка тисяч наших земляків, здолбунівчан, які в перші роки війни не повернулись до своїх домівок, не повернулись до своїх сімей. Це наші батьки, дідусі, доньки, онуки. І нині шана і пам'ять про них. Присутні вшановують пам'ять загиблих у цій жорстокій війні хвилиною мовчання. А до вічного вогню лягають вінки і квіти. Тюльпани та нарциси дарують здолбунівчани і колишнім солдатам. Люди приходять сюди, щоб подякувати за перемогу тим, хто вижив у цій війні, та вшанувати пам'ять тих, хто поліг у боях. Сьогодні День перемоги, і в цей день закінчилась війна. Батько погиб і брат погиб. Ну, звісно, сумне свято, але на той час і радість, тому що це свято, ну, як наше визволення. Це свято для мене рідне, батько мій військовий. Ну, я пішов по стопам. Ветерани, вони, ну, як ви бачите, вони є для нас прикладом мужності, сили, віри. Для мене 9 травня – це день захисника, щоб чоловік має бути захисником. Після урочистостей на колишніх фронтовиків чекав святковий обід, а духовий оркестр нагадав їм про молодість, виконавши традиційні військові марші та пісні. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Воїни-зв'язківці 55-го окремого лінійно-вузлового полку зв'язку вшанували воїнів-переможців. З нагоди Дня перемоги вітання приймала Віра Муригіна, котра пройшла усю Велику Вітчизняну, а після закінчення війни продовжила служити у полку. Про спогади та переживання фронтовички у нашому сюжеті. Віра Васильовна, колектив полка, служивці, поздравляю вас з наступаючим праздником Дня Побєди. Крепкого здоров'я. Всього самого найкращого. Больше мені нічого не треба. Да. Ветерани полка приєднуються, положиться вам. Візьміть, будь ласка. Спасибо. Цвіти. Сьогодні Віра Муригіна бажає собі лише здоров'я, адже лише його не вистачає на 9-му десятку літ, левову частку якого втратила у воєнний період. Вона пройшла всю війну і по її закінченню продовжила нести службу в Збройних силах. У мене календарний службы военной
20 лет календарной. А вообще-то у меня стаж очень большой. И я в полку связи прямо как в родном доме прописана. А ну-ка, з 41-го года і по 62-й год я служила. Жінка була безпосередньою учасницею звільнення Праги та дійшла з фронтом до самої Німеччини. Виконуючи відповідальну роботу телефоністки, знала по голосу все командування 13-ї армії. 9 травня 45-го року пам'ятає на відміну. Адже в той час, коли більшість святкувала перемогу, вона зі своїми військовими побратимами перебувала на території сучасної Чехії, де ще спалахували локальні бої. Нас зібрали прямо як з огня через Чехословацький перевал. Группу нашу отправили, и мы там День Победы встречали. Вітали переможницю й депутат міської ради та голова ветеранської організації 55-го окремого лінійно-вузлового полку зв'язку. Ті люди, які несли на своїх плечах тягар Великої Вітчизняної війни, вони заслуговують дуже величезної похвали. Вони були і є на сьогоднішній день прикладом для всіх військовослужбовців, для всіх чоловіків, для всіх захисників нашої вітчизни. Ветеранів з кожним роком стає все менше, як і на моєму окрузі, це вже одиниці, так і в місті в цілому. Тому треба приходити, треба їх підтримувати. Сьогодні Віра Васильівна не приховує своєї радості, як з нагоди Дня Перемоги, так і тому, що ця перемога подарувала їй подальше щасливе життя та велику родину. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Спеціально до свята «Укрпошта» порадувала філателістів. До 9 травня вони випустили художні марковані конверти зі святковою символікою і провели так зване спецпогашення. Дизайнерами конверту стали працівники столичного меморіального комплексу «Національний історичний музей Великої Вітчизняної війни». Усе це відбулося у рамках започаткованої «Укрпоштою» акції «Родинна пам'ять про війну». Погасили конверт також спеціально виготовленою під цю дату печаткою. На цьому конверті зображені конверти часів Великої Вітчизняної війни, трикутники, нагороди фронтові і фронтових 100 гранів. Я голосую за мир. Учнівські читання, присвячені проблематиці миру у світі, уже у 17-те відбулися на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету. До обласного центру свої твори надіслало понад 300 учнів із Рівненщини, а також Польщі, Білорусі, Росії та Ізраїля. З подробицями Роман Сверида. Люблю пісеньки співати, сестричку маленьку навчати. Ми знаємо, миримось завжди, миріться люди і всі ви. Вірш «Живіть у мирі» Наталія Березка із Шепетівки написала упродовж декількох годин. Сьогодні з власним твором дівчинка бере участь в учнівських читаннях «Я голосую за мир». Я хочу, щоб всі люди жили мирно, щасливо, щоб людям обжали менше і завжди їх захищали. Восьмикласник Віктор Жук теж бере участь у читаннях, щоправда, із прозовим твором. Юнак вважає, що нині проблема миру постала перед людством як ніколи гостро. Вважаю, що зараз для людей дуже важливо усвідомлювати, що нам потрібен мир, тому що людство на краю Третьої світової війни, а якщо вона стане останньою для людства. Потрібно як інформувати людей щодо її небезпеки, щодо того втрат і горя, яке вона приносить. Учнівські читання «Я голосую за мир» відбулися на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету вже у 17-те. Цьогоріч вони набули статусу міжнародних. Власні твори до Рівного прислало понад 300 учнів не лише з усієї області, а й з Білорусі, Польщі, Ізраїлю та Росії. У своїх творах, це твори або в віршованій формі, або в прозовій формі, вони висловлюють своє бачення даної проблеми і як потрібно вирішувати цю проблему. Приємно, що діти працюють над вирішенням такої важливої проблеми. Усі твори учасників учнівських читань у підсумку увійшли до збірки «Я голосую за мир». Роман Сверида, Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Обережно із мангалом і шашликами. Лісівники просять жителів області дотримуватися правил пожежної безпеки під час відпочинку у лісах. Фахівці зауважують, що саме недбальство відпочивальників – головна причина виникнення лісових пожеж. Їх дуже складно гасити, і вони за найгірших обставин можуть стати справжньою катастрофою для навколишніх населених пунктів. Оскільки останніми днями в області стоїть суха і тепла погода, то й небезпека виникнення лісових пожеж збільшилася. Тож лісівники просять розкладати багаття лише у спеціально відведених місцях. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!